не в тому місці, не в той час. Це спільне розслідування українських та італійських журналістів у справі нацгвардійця Віталія Марківа. Вже 3 роки і 3 місяці він сидить у в'язниці суворого режиму неподалік італійського Мілану. У червні 17-го Марківа затримали в Італії і звинуватили в причетності до мінометного обстрілу поблизу Слов'янська, від якого загинув італійський фоторепортер Андреа Рокеллі. Наша мета була провести розслідування на місці події. В першу чергу, це те, що ми зробили найперше. Ми поїхали у Слов'янськ, побували і на горі Карачун, де розташовувалися в 2014 році війська Нацгвардії Збройних сил України. Побували на цьому залізничному переїзді під селом Андріївка, де загинули Рокеллі та Міронов, в цьому рові, де вони загинули. Журналісти-розслідувачі, на відміну від італійських слідчих, оглянули місце загибелі Рокеллі і почали збирати факти. За допомогою безпілотника відзняли місцевість і відтворили цифрову модель рельєфу. А незалежні італійські експерти визначили, чи міг Марків зі своїх позицій бачити журналіста. Італійський експерт доходить висновку, що з позиції Марківа не було видимості тієї зони, де перебували на той момент журналісти. Тобто він взагалі не міг їх ідентифікувати, бачити. Італійські слідчі мають іншу думку. За їхньою версією, Марків попередив артилеристів про рух людей і сам коригував вогонь. Проте все обвинувачення побудоване на фотографіях і відео з телефону нацгвардійця, а відстані визначали за допомогою Google-карти. Сторона обвинувачення заперечила факт перестрілки між армійцями і російсько-окупаційними військами і наголосила, обстріл був спланований українськими армійцями. Однак відео, зняте у той момент у рові, в якому й переховувались журналісти, спростовує це. Правозахисники теж проводять свій аналіз такого італійського розслідування. Правовий статус конфлікту і наскільки це було оцінено, да, наскільки він мав вплив, цей статус, на саму оцінку кваліфікації, оскільки ця трагедія відбулася не сама по собі, вона відбулася в певній ситуації, в ситуації збройного конфлікту, в ситуації війни. Подивитись фільм прийшла і дружина Віталія Марківа. Ми листуємось і 2 рази на тиждень спілкуємось. Зараз відеозв'язком, тому що через коронавірус дозволили відеозв'язок по WhatsApp, тому маємо можливість побачити один одного. Вже у вівторок італійська Феміда починає розгляд апеляції захисту Віталія Марківа. Спочатку заслухає сторону обвинувачення, а вже потім слово матиме захист. Звісно, надіюсь на краще, сподіваюся на те, що вже найближчими днями Віталій буде вдома, але спрогнозувати неможливо. Рішення може бути будь-яке. Адвокат Марківа подав клопотання, аби фільм журналістів-розслідувачів додали до справи як доказ. Однак чи піде на такий крок італійський суд – невідомо. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева, 5 канал. Твій український.